подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студія Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Не заслужили. Прем'єр-міністру не подобаються захмарні премії керівників «Нафтогазу». Як їм платитимуть тепер? Дим над Хрещатиком. На Європейській площі масштабна пожежа, що горіло. Повний провал. Британський парламент відхилив угоду про Брекзит. На які потрясіння тепер чекати країні? Порожній порядок денний та провалені ратифікації з ЄС. Сьогодні у парламенті нардепи не ухвалили жодного рішення. На що витратили робочий час, бачила Ксенія Бревіненко. Засідання парламенту розпочали із вшанування українських вояків. Спікер нагадав нардепам про героїзм бійців. Не втримав батон, плавився метал, але наші українські воїни вистояли. Наші бійці утримали і не здали окупанту Донецький аеропорт. Тоді, у січні 15-го року, це було дуже символічно. Нашими воїнами захоплювався увесь світ. За них молилася вся Україна. І поки в залі під куполом представники фракцій виголошували здебільшого політичні гасла, у кулуарах обговорювали судовий процес над українськими моряками в Росії. Нардепи впевнені, полонених звільнять не скоро. Ми всі розуміли і так, що наших хлопців збираються там тримати довго, використовувати в тих чергових іграх, які грає Путін. В тому числі на внутрішньому російському політичному ринку і на зовнішньому, в тому числі щодо впливу на українські вибори. Інші депутати вважають, що моряків можна обміняти на росіян, які перебувають в українських тюрмах. Ми розуміємо, що, як і раніше, зрештою, єдиний спосіб повернути наших додому – це обміняти їх на російських агентів, російських терористів, які знаходяться зараз за ґратами в Україні. Треба збільшувати кількість цього обмінного фонду, я думаю, тоді цей процес піде швидше. А ось у самопомочі запевняють моряки, військовополонені, і обміняти їх не можна. До процесу звільнення необхідно залучати міжнародних партнерів. Українська держава повинна негайно залучити третю сторону, а це держава інша. Це може бути Швейцарія, це може бути Швеція, це може бути Норвегія, будь-яка держава цивілізована світу, яка є третьою стороною процесу в звільненні військовополонених. Сьогодні українська держава застосовує до них санкції, нібито вони порушуються їхні права. Їхні права порушуються як військовополонених. Вже традиційно середа в парламенті – порожній день щодо голосувань. Кілька ратифікацій не підтримали в залі, адже не було й половини депутатів. Очевидно, одна частина депутатів вже вирішила, що парламентські канікули, інша частина депутатів, особливо ті, які будуть кандидатами в президенти, вирішили, що в них вже передвиборча кампанія. І ми чули, до речі, заклик віце-спікера, що давайте, якщо ви на вибори пішли і не відвідуєте засідання Верховної Ради, то напишіть хоча б заяву на відпустку, чи це буде чесно. Тому і прямий наслідок такої неявки великої депутатів, отакий порядок денний. І доки у напівпорожній залі розглядали поправки до закону про соціальні послуги, депутати в кулуарах вже обговорювали план роботи у четвер. Одне з головних питань – створення ринку електроенергії, яким, зокрема, запроваджується попередня плата за електрику. Не просто переплата, вона з вами взагалі просто не існує. На сьогоднішній день, якщо б кожна людина, яка тут в залі сидить, вона сказала б, що йому говорять його виборці, а вони кожен отримує платіжку і не може зрозуміти, кожен раз борг. Він сплатив знову борг, він не може ні до кого добитися, нема прозорості. До того ж, завтра планують розглянути проєкт закону щодо зміни підпорядкованості релігійних громад. В опозиції запевняють, це пряме втручання держави у справи церкви, тож не підтримуватимуть його. Ми категорично проти втручання держави в церковні справи, що є от таким прикладом цей законопроект. Ми будемо, звісно, голосувати проти. Ми бачимо, який тиск йде на українську канонічну церкву, починаючи з Почаївської лаври, починаючи з визову в СБУ церковних служителів. Вчора був брифінг владики Павла з Києво-Печерської лаври стосовно пліток, буцімто зникли ікони в цій лаврі, а насправді там збільшилось в десятки разів ікон з моменту початку існування. Тому ми вважаємо, що йде такий планомерний тиск на канонічну церкву. Ми проти того, щоб держава втручалась в ці справи.
І ми будемо голосувати проти будь-якого закону, навіть якщо він з'явиться в парламенті. У четвер на порядку денному блок аграрних питань, що не вдалося проголосувати минулого пленарного тижня. Ксенія Барвіненко, Ольга Теребинська, Володимир Самченко, Вадим Свірідонов. Подробиці телеканал «Інтер». 1100 днів без російського газу. Рівно 3 роки Україна не споживає блакитне паливо з РФ. На цьому наголосив прем'єр Володимир Гройсман на засіданні уряду. Водночас країна потрапила в іншу залежність від керівників «Нафтогазу». Очільник Кабміну запевнив, що незабаром керівництво НАКу буде працювати вже за новими правилами. Більше в нашому матеріалі. Засідання Кабміну почалося з хвилини мовчання. Уряд вшанував пам'ять загиблих українських вояків, які 242 дні боронили Донецький аеропорт. Пам'ятаємо про них, знаємо про них, розуміємо, наскільки важко. Але сьогодні я пропоную, щоб ми в цей день ще раз вшанували пам'ять всіх наших героїв, які віддають своє життя за незалежність. І за нашу державу, і за всіх українців. Незалежна країна і від російського газу. За словами Гройсмана, Україна вже понад 1100 днів не закупає блакитне паливо у «Газпрома». Перед нами стоїть завдання не просто змінити постачальника газу. Ми – Україна, газова держава, ми маємо серйозні поклади газу. І ми можемо забезпечити себе абсолютно повністю. Для власних потреб, як громадян, так і економіки. Але для цього потрібні дуже конкретні і чіткі системні кроки. Один з перших – зміни у «Нафтогазі». Прем'єр запропонував наглядовій раді НАКу переглянути умови контракту, що закінчується 22 березня. У новому договорі зарплатню топ-менеджерів прив'яжуть до показників компанії-монополіста. Зокрема, виконання річного плану та збільшення видобутку газу. Я вважаю, і не я один, що контракт, який діяв 5 років, має умови, які на сьогодні є неприйнятними. Мова йде про умови оплати праці і різноманітні винагороди правлінням, які отримують правління НАК «Нафтогаз України». Я проти того, щоб в такий складний час ці оплати були не просто великими, а захмарно великими. Сьогодні також підбивали підсумки роботи МОЗу. Одне з найважливіших досягнень реформи охорони здоров'я – підвищення заробітних плат медиків. Хоча дефіцит кадрів відчувається досі. Підвищення зарплати – це суттєвий елемент, але не основний. Люди починають інвестувати в власний професійний розвиток і рухатись вперед. Це є свідченням того, що економічний стимул, якщо він правильно застосований, може приводити до швидких і суттєвих змін. І питання оплати праці – це дуже важливо, і ми дуже добре, що ми сьогодні озвучуємо 12, 14, 20 тисяч гривень. І це стосується не тільки сімейних лікарів, а й фельдшерів, і медсестрів, і медсестер, і медбратів. Але ще я б хотів би дуже важливо сказати, що сьогодні ми відчуваємо дуже величезний дефіцит кадрового ресурсу. Затвердили міністри бюджет Пенсійного фонду на 2019 рік. Тепер його розмір становить майже 400 мільярдів гривень. В цьому році урядовці сподіваються, що витрати фонду нарешті не перевищать надходження. Ірина Розова, Олександр Васильченко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер». Тим часом під Кабміном протестували студенти Одеського медичного університету. Майбутні медики не згодні з постановою МОЗу про злиття Кримського та Одеського вишів. Чому? Розбиралися наші кореспонденти. Студенти медичного університету пікетували в Одесі, тепер у столиці. Головна причина – розпорядження Кабміну про об'єднання медичного університету Одеси з Кримським університетом імені Георгіївського. У МОЗі переконують, створення нового університету не вплине на навчальний процес, однак студенти не згодні. Ніякої зустрічі ні з студентами, ні з трудовим колективом не осуществлялось. Просто об'явили, що буде об'єднання, але ніяких обговорень не було.
будут, возможно, перезаключаться контракты, будут меняться документы, печати, будут задержки, стипендии. Однак найбільша проблема – зміна назви вузу. Іноземці, які приїхали навчатися до України, можуть повернутися додому ні з чим. Непонятно, какое будет название этого университета, и переживать о том, что дипломы этого университета не будут приниматься в других государствах. Они приехали сюда, чтобы учиться в Одеском университете, и хотят получить дипломы Одеского медицинского университета и продолжать свою деятельность. В Одеському медичному університеті майже 4 тисячі студентів, серед них і джитані. 3 роки тому хлопець приїхав з Індії. Зізнається, вуз Одеси обрав як один з найкращих в Україні. Утім, якщо його перейменують, вдома диплом не визнають. Якщо в другому університеті, взагалі не приймуть диплом. І тому що я приїхав учусь з Одеського медичного університету, ніхто й другому. Схожа ситуація і в рідній для імата Йорданії. Наш диплом буде написан в ньому другой название університету, которые наше государство могут не признавать. То есть они нам отправили в Украину для того, чтобы получить образование с Одесского национального медицинского университета. Не с какой-то кримский, не с какой-то другой университет. Стати лікарем – дитяча мрія імата, але переживає, що не закінчить вуз, адже вартість навчання можуть підвищити. Як це можна поміняти контракт на 6-му курсі? Тобто це повний безпредел. Сказали, що переплачувати прийдеться около 500-600 доларів. Через годину пікетувальники перенесли свій пікет до МОЗу і з собою взяли траурні вінки. Геть Бондарсмен! Геть Бондарсмен! Ми хоронимо Міністерство охорони здоров'я, яке має заботитися о людях. Но сьогодні не заботиться ні о людях, ні о студентах, ні о ком. Ми хочемо уволити Супрун і почати, щоб Міністерство охорони здоров'я все-таки беспокоїлося о людях. Активісти планують продовжувати пікети, доки очільницю МОЗу Уляну Супрун не відправлять у відставку. Андрій Кривець, Леонід Аборін. Подробиці – телеканал «Інтер». Забезпечити низьку та стабільну інфляцію зобов'язався Національний банк. Про це йдеться в програмі дій на наступний рік, яку представив голова НБУ. Як і в Смолі, також підбив підсумки минулого року. За його словами, економічне зростання в Україні стало максимальним за останні 7 років, інфляція – мінімальною за 5 років. Міжнародні резерви України зросли до 5-річного максимуму, а банківська система вперше за 5 років показала прибуток. Зміцнення гривні надало Національному банку можливості для активного поповнення міжнародних резервів впродовж року за рахунок купівлі валюти на міжбанківському ринку. Іншим джерелом стало зовнішнє фінансування. Україна отримала нову програму співпраці з Міжнародним валютним фондом, яка є фундаментом для подальшого зміцнення макрофінансової стабільності. Завдяки цьому до резервів від міжнародних партнерів МВФ, Євросоюзу та Світового банку надійшло 2,4 мільярди доларів Сполучених Штатів Америки. Побачити Томос на власні очі сьогодні мали змогу жителі Борисполя. Церковний документ привіз президент України. До того ж, Петро Порошенко відвідав новостворений Бориспільський академічний ліцей. Всі подробиці знає Лариса Зубенко. Інтерактивні дошки, реагенти для шкільних дослідів та підйомник для дітей з особливими потребами. У щойно збудованому Бориспільському академічному ліцеї втілили майже всі принципи реформованої української школи. Тут понад 500 учнів. Половина шкіл навчається у 2 зміни, діти повертаються додому після 7-ї години. Тому виникла необхідність у відкритті ще однієї школи. Ми функціонуємо 3 дні, але заяв на прийняття було набагато більше. На жаль, ми зараз усіх прийняти не могли, тому довелося відмовляти, але ми їх чекаємо усіх з 1 вересня. Штат учнівський буде відкриватися і розширятися. Дочка Оксани навчається в 4-му класі, а син – першокласник. Від нової школи діти в захваті, каже жінка. Дітки навчались в другу зміну, а в мене діти ще ходять на багато гуртків, музична школа, танці, англійська мова. Ну, якби, як і всіх, але 2 зміни – це не дуже зручно. Діти в захваті від простору школи, від нового сучасного обладнання, від їдальні, від сходів, від всього. З нагоди відкриття до ліцею завітав і президент України. Петро Порошенко відвідав класи нової української школи. Поспілкувавшись із учителями та першокласниками, згадав і про свої шкільні роки. Ми маємо зробити все для того, щоб престиж його величності вчителя був найвищим. Я і досі пам'ятаю всіх своїх вчителів. Я не скажу, що вони мене гладили, незважаючи на те, що я був відмінником. Але
це були особистості. Так само, як і особистості сидять в цьому залі. І я хочу подякувати всім, хто долучився до реалізації і імплементації закону про освіту. Ліцей збудували коштом міського бюджету. Гроші отримали за рахунок децентралізації з прибутку місцевих підприємств. Згодом керівництво ліцею планує збільшити кількість учнів, адже будівля може вмістити до 1000 школярів. Лариса Зубенко, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». І в цей час президент країни проводить зустріч із дипломатичними та українськими політиками. На урочистостях присутній мій колега Олександр Васильченко. Він на прямому зв'язку зі студією. Саша, вітаю. Що зараз відбувається у Маріїнському палаці? Тобі слово. Добрий вечір, Катю. Щорічний дипломатичний прийом президентом України вже розпочався. Традиційно він проходить у залі зустрічі Маріїнського палацу. Цьогоріч тут зібрались 90 дипломатів з різних країн. Серед присутніх також прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Бачили ми ще кількох міністрів, народних депутатів і представників різних релігійних конфесій. Також з дружиною прийшов і президент України Віктор Ющенко. Господарі прийому президент України Петро Порошенко разом з дружиною. За протоколом вони по черзі вітаються з усіма послами. Відбувається так званий хендшейк. Після привітання коротка розмова і обмін думками. Після вітання з усіма дипломатами президент виступить з промовою. Це відбудеться вже в офіційному залі. Що саме скаже президент і до кого звернеться, дізнаємось вже згодом. Ми продовжимо слідкувати за подіями. На цей час це поки вся інформація. Катю. Дякую тобі, Саша. Олександр Васильченко був на прямому зв'язку зі студією з Маріїнського палацу. У Харкові відкрили почесне консульство Словацької Республіки. Це вже 14-та дипломатична установа у місті. Усі подробиці знає Світлана Шикера. Міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак прилетів до Харкова пізно ввечері. В день були зустрічі в Києві. Із керівниками Харківщини говорить про успіхи регіону, який розвивається попри близькість до лінії дотику. Це важливий нюанс, бо Мирослав Лайчак нині ще й голова ОБСЄ. І Україна перша, яку він відвідує у цьому статусі. Лайчак каже, Словаччину цікавлять наші освіта, наука і промисловість. Є новітні шляхи кооперації, наприклад, у сфері охорони здоров'я. Ба більше, зараз імплементується програма щодо допомоги українським студентам з IT отримати освіту у Словаччині. Ми готові допомогти і поділитися досвідом щодо децентралізації. Пропозиція відкрити почесне консульство Словаччини в Харкові вперше прозвучала 3 місяці тому. І ось результат. Міністри закордонних справ перерізають стрічку. Сьогоднішнє відкриття – це з одного боку можливість використати унікальні, саме дружні людські зв'язки, бізнесові, академічні і врешті-решт просто дружні, підтягнути обов'язково словацьку культуру тут до Слобожанщини. Ну, я сподіваюся, що і Слобожанщина якимось чином зовсім по-іншому засвітиться Словаччині. Та й не культурою єдиною. Словаччина демонструє високі темпи економічного зростання, тож є чому вчитися. Ми вже поспілкувалися із паном міністром, і наші пріоритети – це відкриття промислових майданчиків у Словаччині, а також співпраця по розвитку машинобудування, харчової промисловості, проєктів по енергозбереженню та усіляких гуманітарних і освітніх проєктів. А 30+35% за минулий рік нашого торгового обороту – це гарний початок нашої подальшої. Перший промисловий майданчик обіцяють відкрити вже цьогоріч. У нас прийнято рішення організувати на території Словацької Республіки промисловну площадку і розширяти її в області створення і випуску авіаційної і космічної продукції. Словацьке консульство охопить не лише Харківську область, а й Полтавську та Сумську. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків». На передовій сьогодні багато поранених. 10 наших бійців постраждали внаслідок обстрілу з протитанкового ракетного комплексу. Хлопці саме вивантажували їжу та воду на опорному пункті, коли бойовики завдали удару по машині, яка привезла припаси. В результаті обстрілу 5 військовослужбовців отримали поранення. 2 знаходяться в тяжкому стані, 3 отримали поранення середньої тяжкості. 5 військовослужбовців отримали бойові травмування, акубаротравми. На даний час військовослужбовцям надана кваліфікована медична допомога в одній з міських лікарень із залученням висококваліфікованих медичних працівників. Даний факт вчергове свідчить про недотримання російсько-окупаційними військами режиму припинення вогню та мінських домовленостей.
Повернення окупованих територій та звільнення політв'язнів у Росії – це найголовніше завдання для влади, заявив сьогодні Петро Порошенко. Він нагадав, що за останні 3 роки Україна налагодила відносини з країнами НАТО та отримала іноземну зброю. Тепер, за словами президента, українська армія має змогу не лише протистояти ворогу, а й дати йому гідну відсіч. Перед виборами знов нам всі обіцяють, що вони принесуть мир. Я хочу наголосити, вони можуть принести лише поразку і капітуляцію. Бо поразка, капітуляція і здача України. Є мир на умовах Росії. Перемога, повернення української території, повернення українських хлопців додому, вихід на наші кордони – це є мир з урахуванням національних інтересів України. Інакше всі жертви, які заплатила Україна, були дарма. У Комітеті соцполітики сьогодні відбулася термінова робоча нарада. Обговорювали запровадження механізму монетизації житлових субсидій. За словами нардепа Наталії Королевської, через монетизацію можуть постраждати понад 4 мільйони українців, які зараз отримують допомогу від держави. Тому народні обранці вимагають, аби уряд якомога швидше переглянув процедуру нарахування субсидій. 3 законопроекти сьогодні нашей платформой поданы в парламент. И вот эти 3 решения – это понижение цены на газ до 4823 гривен, это автоматическое назначение субсидий и запретить, чтобы даже не было такого права, как забрать жилище у человека, насчитать ему пени и штрафы за несвоевременную выплату по жилищно-коммунальным услугам, мы обязаны принять в парламенте. Знизити ціну на газ для населення – першочерговий обов'язок влади. Про це заявив нардеп Сергій Каплін. Аби пришвидшити цей процес, він подав до парламенту відповідний документ, згідно з яким профільне міністерство мають дати оцінку газовому контракту, який підписали Київ та Москва ще 10 років тому. Ми зареєстрували проект постанови про роковини, 10-ту роковину підписання цих угод. За наслідком голосування у Верховній Раді України ми звернемося до Кабінету міністрів України, щоб вони дали точну, конкретну оцінку збитків, які отримала наша держава і національна економіка, вказали на галузі, які зупинилися, і сьогодні країна фактично деіндустріалізована. Національна економіка пішла просто під ніж. Друге, ми звернемося до Національного антикорупційного бюро, щоб зробили юридичні висновки прийняття такого рішення і покарали у кримінальний спосіб винних за підписання відповідного документу. І третє. Ми разом з вами повинні винести політичні уроки. Газовий скандал у Кропивницькому. 2 компанії – постачальники газу – завищили показники споживання палива та привласнили державні кошти. Йдеться про 200 мільйонів гривень, що виділено на субсидії. Тепер споживачам доводиться вистоювати у довжелезних чергах, аби повернути гроші. Подробиці в нашому сюжеті. У абонентському відділі обслуговування клієнтів в Кропивницькому у себе змін. Довжелезні черги, тиснява, обурені люди, як і 2 місяці тому. Марія Ларченко прийшла, аби повернути більше 1000 гривень, які перевела на старі рахунки Центргазу. У черзі стоїть вже кілька годин. Перед нею ще 100 людей. Виявляється, що трошки протермінувала ці всі питання, і треба було вже 2 місяці платити за новими. Я вважаю, що це можна було зробити більш автоматизовано. Все-таки комп'ютерна ера, все в нас комп'ютерне, і можна було оцей весь натовп не створювати. Особливо в епідемію грипу. Таких, як Марія Ларченко, багато. Найважче пенсіонерам. Їм, попри нараховану субсидію, прийшли захмарні рахунки. У меня переплата за прошлый год 1800, а перешли на нефтегаз, вот, да, выкупила нефтегаз, сняли эту, выставили счета мне, не учли переплату. Я не знаю, что теперь делать, жду, пусть объяснят, почему, куда делись мои 1800 гривен. Безлад виник через зміну постачальника. Досі ним був Центргаз, що належить НАК «Нафтогазу». Та з 1 листопада той замінив одного свого постачальника на іншого, але теж свого. Тепер ці функції виконує газопостачальна компанія «Нафтогаз України». «Нафтогаз України», який отримав з кінця минулого року, з листопада місяця, можливість управляти цією компанією і постачати газ населенню, виявився неспроможним забезпечити процес, власне, як і перерахунку субсидій з бюджету,
в рахунок газу спожитого, так і відповідного обліку споживачів, які отримують газ, так і відповідно переведення, переоформлення, точніше, нових договорів з компанією, яка колись постачала газ. Пояснити, чому люди не можуть скористатися субсидіями і чому не враховують суми, переплачені попередникам, у новій газопостачальній компанії не змогли. На жаль, податкове законодавство передбачає, що кожен власник особового рахунку, кожен той, кому належать ці кошти, має особисто розпорядитися цими коштами. І замість нього ніхто не може цього зробити. Також податкове законодавство має свої певні вимоги і критерії до повернення цих коштів. Експерти з питань енергетики заявляють, насправді все просто. За їх словами, газопостачальні компанії створили корупційну схему, яка має зацікавити правоохоронні органи. Зокрема, перевищили споживання газу майже на 10 мільйонів кубометрів. Крім того, списали 200 мільйонів гривень невикористаних субсидій. «Нафтогаз України» їх фактично забрали у споживачів і оплатила ним частину боргів попереднього постачальника «Центргаз». Це державні гроші, субсидії. І їх нецільове використання – це фактично кримінальний злочин. Тобто це розтрата державного майна, якщо так сказати. Получилось таким образом, що бывший поставщик использовав деньги субсидіантів, рассчитался з долгами перед НАК «Нафтогаз України», а після цього прийшла компанія «НАК «Нафтогаз України». І, соответственно, то есть, вроде бы как «Нафтогазу» ніхто не должен, а в то же время у людей возникли огромнейшие долги, то есть те деньги, которые были заплачены ранее, и субсидии, которые были назначены, найти их сейчас практически невозможно. Таку схему «Нафтогаз» планує запровадити по всій країні, стверджують експерти. А розплачуватись за неї доведеться споживачам. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Компанія «Мостобуд» продовжує намивати і вивозити пісок з берегів Дніпра на столичних видобичах. І це попри арешт техніки та розірвання договору оренди земельної ділянки. Чому нелегальний бізнес процвітає, розбирався Даніл Снісар. Рішення про розірвання з «Мостобудом» договору оренди земельної ділянки київські депутати ухвалили ще 20 грудня. Підстави – нецільове використання території та заборгованість підприємств перед містом за користування ділянкою. Від дня голосування минув майже місяць. Втім, рішення не опубліковане і досі. Разом з активістами «Стоп-корупції» рушаємо до міськради, щоб дізнатися, чому чиновники зволікають. Тому що треба і візи зібрати перед тим, як міському голові рішення на підпис відправляється. Цей текст рішення, він ще проходить візування. Прописано. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію. Тобто в самому рішенні це вже прописано. У департаменті земельних ресурсів тільки розводять руками. Розпочати виконання рішення наразі не можуть. До справи візьмуться тільки після усіх бюрократичних процедур. Ми зобов'язані відповідно до рішення поінформувати самого користувача, хто використовує земельну ділянку, про те, що є підготовлене рішення, що з вами договір оренди розірваний, і правові дії з «Мостобудом» в даному випадку припинені між Київською міською радою. У випадку, якщо земельна ділянка використовується далі, ми можемо здійснити, в наших повноваженнях входить такий самоврядний контроль. Завадити нелегальному бізнесу мали б і правоохоронні органи. За сприяння активістів прокуратура все ж відкрила кримінальне провадження. Восени навіть вдалося накласти арешт на техніку підприємства і пісок. Про хід слідства намагаємось дізнатися у прокуратурі Голосіївського району. Там розповідають, справу з невідомих причин передали правоохоронцям Деснянського району. Підслідність у кримінальному провадженні визначена прокуратурою города Києва. І доки в держструктурах зволікають, у промзоні на видобичах ділки ударними темпами вивозять пісок. Територію охороняють невідомі у балаклавах. Активіста, який хотів перевірити у водія фури документи на вантаж, агресивно відштовхують. Мені документ! Чого ви його відштовхуєте? Ви хто? Ви можете представитися? Охоронна фірма. Яка охорона? Звідки? Києва. Чого обличчя закриваєте? Ущерд заповнені піском вантажівки виїжджають з території ще 5 хвилин. Активісти викликали поліцію. На місці виявити порушень правоохоронці не змогли. Після перевірки документів водіїв кількох фур вони поїхали. Як бачимо, попри всі накладені арешти, попри
рішення Київради про розірвання договору, точка нелегального видобутку піску і надалі працює. За останні півгодини, як бачимо, виїхало більше 10 вантажних автомобілів, тобто ніщо не заважає роботі даної точки нелегального видобутку піску. Ми надалі будемо слідкувати за цією ситуацією, адже потрібно стимулювати якимось чином правоохоронців і привертати максимально велику увагу до цієї проблеми. А доки фури їдуть, ростуть нелегальні прибутки підприємства. В обхід закону тільки на несплаті податків ділки заробили 100 мільйонів гривень. Ці кошти мали піти до міського бюджету. Ми направили до КМДА запит на ім'я Віталія Кличка. У ньому просимо міського голову прокоментувати ситуацію і розповісти, чому рішення міської ради не виконується. Даніл Снісар, Даніель Косаковський, подробиці, телеканал Інтер. Погана угода. Британський парламент відхилив домовленості щодо Брекзиту, яким тепер буде розлучення з ЄС. Про це після реклами. Дочекайтеся.
Проблему сиріт можливо вирішити, тільки здолавши бідність. Про це у парламенті заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. За словами нардепа, незначні ініціативи, наприклад, надання додаткової відпустки усиновлювачам, не змінять загальної картини. Я недавно на Львівщині в Буську зустрічався в одному дитячому будинку, де 40 дітей. 37 із них – це діти при живих батьках. Де їхні батьки? Вони поїхали на заробітки за кордон. Чому вони здали своїх дітей у дітдом? Тому що в дітдомі за рахунок держави 5 разів на день погодують. А глобальне вирішення проблеми сирітства – це подолання бідності. У центрі столиці масштабна пожежа. Близько 3-ї години зайнявся дах триповерхового будинку на Хрещатику. Полум'я охопило покрівлю та останній поверх, загалом понад 700 квадратних метрів. За інформацією рятувальників, постраждалих немає. На цей час вогонь вдалося локалізувати, однак досі залишається загроза, що він може перекинутися на сусідні будинки. Оскільки це будинок старовинної побудови, то, звичайно, тут дерев'яні перекриття, дерев'яні перегородки, звичайно, вогонь дуже швидко поширюється по цим дерев'яним перекриттям. Крім того, наразі існує загроза розповсюдження вогню на поруч розташовані будинки. Наразі на місці події працює 16 одиниць основної та спеціальної техніки, а також 70 чоловік особового складу. Причини виникнення пожежі будуть встановлюватися після повної ліквідації пожежі. Спалах африканської чуми свиней на Дніпропетровщині. У селі, де знайшли вірус, оголосили карантин, а хворе поголів'я знищують. Деталі з'ясовувала Олена Мендалюк. Першою на африканську чуму занедужила худоба Віктора. Чоловік із журналістами говорить неохоче, у нього померло понад 10 свиней. Ще толком нічого не ясно, сільсовіт буде все рішати. Воно вже надоїло це все. Ніхто вже всі їздять, а воно без толку це все. На вулиці Українській, де живе Віктор, африканську чуму виявили ще в кількох дворах. Хвору худобу фахівці Держспоживслужби знищували прямо на подвір'ях господарів, кажуть місцеві. Вони не вивозили, десь вони тут їх закапували, палили, мабуть. Це страшно, це ж вірус. Люди пострадають так само багато, усіх тут сіну, це село. Усі держуть свиней. З 3 чи 4 дворів палили там по 20, по 15, по 10 голову, так десь. Нині в селі карантин. На в'їзді облаштували так званий блокпост. Тут цілодобово чергує ветеринар та поліція. Стежать, щоб з карантинної зони люди не вивозили свиней. Так борються з поширенням чуми. Якщо тварина заболіла, свиня, то 98 до 100% літальний ісход. Немає ні ліків проти неї поки, ні вакцини. І це ж цією метою такі і заходи, щоб не було розповсюдження. Карантин оголосили на 45 днів. Наразі ж у селі й далі обстежують господарства. Що стало джерелом небезпечної недуги, поки що невідомо. Фахівці не виключають, що африканську чуму в село могли принести дикі кабани. Мігрує дикий кабан, він теж може бути больний. І, на жаль, ви бачили сьогодні, що доповідає керівник Держлісгоспу. Відстріляти санітарно ми сьогодні не маємо права, тому що керівники, які потрібно було забезпечити це все, не забезпечили погодження з відповідними структурами в місті Києві. За 4 дні нових випадків африканської чуми у свиней фахівці не виявили. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. ЄС попросив провести консультації з Україною щодо мораторію на експорт необробленої деревини. У Єврокомісії наголошують, Україна порушує торговельні положення угоди про асоціацію, яка забороняє будь-які обмеження експорту продукції. ЄС сподіваються вирішити це питання під час двосторонніх консультацій з Україною. Нагадаю, раніше Євросоюз виніс питання експорту лісу з України за рамки угоди про надання кредиту в 1 мільярд євро. Найбільша поразка в історії британського уряду. Парламент не підтримав угоду щодо виходу з ЄС, яку ухвалила прем'єр Тереза Мей з Брюсселя. Яка тепер доля Брекзиту і чи втримається Мей у кріслі очільника уряду, розкаже Світлана Чернецька. Чи є у вас план Б, пані прем'єр? Що буде далі?
Ранок після принизливої поразки. Депутати не підтримали угоди щодо Брекзиту, яку Тереза Мей укладала з Брюсселем цілих два роки. За 202 голоси, проти 432. Проти умов розлучення з ЄС проголосувало понад сотня депутатів з консервативної партії, яку очолює Тереза Мей. І це найбільша поразка уряду в історії британської політики. Цей уряд підвів нашу країну. Він не здатен керувати. І напередодні програв у найважливішому на сьогодні питанні – голосуванні щодо Брекзиту. Хіба не правда, що будь-який інший прем'єр-міністр уже подав би у відставку, і країна отримала б змогу вибрати той уряд, який вона хоче? Сама Тереза Мей не збирається залишати офіс на Даунінг-стріт 10, тож її хочуть змусити піти. Менше ніж за годину у парламенті почнеться голосування щодо вотуму недовіри уряду. Його ініціював лідер опозиції після вчорашньої поразки прем'єра. Це вже вдруге за останні два місяці під Терезою Мей хитається крісло. Підтримка уряду на голосуванні щодо вотуму недовіри дасть нам змогу рухатися вперед у питанні Брекзиту. Адже я вірю, що ми мусимо довести цю справу до кінця, оскільки це те, що нам сказав зробити британський народ. Річ у тім, що опозиціонерам не вистачить голосів, аби потопити уряд. А консерватори не ризикуватимуть голосувати проти свого лідера, адже це означатиме дочасні вибори і потенційну втрату влади. Що буде з країною далі? На це запитання немає конкретної відповіді ані парламент, ані уряд. Дедалі більше депутатів говорять, що єдиним виходом із цього глухого кута є проведення другого референдуму щодо Брекзиту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Першими від Брекзиту без угоди постраждають саме британці, вважає французький президент Еммануель Макрон. А німецький канцлер Ангела Меркель наголошує, ще є час для угоди. Більше про реакцію ЄС на відхилення британським парламентом угоди про Брекзит розкаже Олена Абрамович. Дуже шкода, сумні новини. Такими словами починаються заяви про голосування щодо Брекзит чи не в усіх європейських політиків. Одним із перших відреагував французький президент Еммануель Макрон, який саме завершував семигодинні дебати з мерами французьких міст про майбутнє країни. Я вам скажу, що буде далі. Перше, якщо вони наполягатимуть на виході без угоди, то це страшно для всіх. Але першими від цього постраждають саме британські громадяни. Німецький канцлер наполягла, що не все втрачено, і час для коригування угоди, над якою Брюссель та Лондон працювали два роки, ще є. Британія має вийти з ЄС 29 березня. Ми переконані, що тепер усе залежить від британської сторони. Ми хочемо, аби збитки, а вихід Британії буде руйнівним, були мінімальними. Звичайно, ми зробимо все, аби знайти впорядковане рішення. Але ми також готові до відсутності цього рішення. Докласти зусиль, аби досягти спільного сценарію виходу Британії з ЄС, пообіцяв чи не кожен європейський політик. Британцям час чітко сказати, чого вони хочуть. Щодо Нідерландів, то я зроблю усе можливе, аби допомогти, чим зможу. Але все залежить від британців. Угода надала б гарантію уникнення жорсткого кордону і забезпечення захисту прав та свобод громадян. Сценарій без угоди матиме глибоко негативний вплив на економіку. Тим часом головний перемовник по Брекзит від ЄС пообіцяв, що Єврокомісія прискорить підготовку до хаотичного виходу Британії та нагадав євродепутатам про їхні попередні обіцянки укласти швидку угоду, якщо Лондон погодиться на тісніші відносини з ЄС. Парламент та Європейська Рада завжди одноголосно казали, якщо Сполучене Королівство змінить свої червоні лінії в майбутньому і ухвалить цей вибір в рамках власного прагнення вийти за межі простої, але не менш значної угоди про вільну торгівлю, тоді Європейський Союз негайно погодиться з цим розвитком. Та хай там як, а наступне слово за Британію наголосили у Брюсселі. І поки з Лондона прохань про відтермінування чи нових дат переговорів не надходило. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Операція «Стіна». Пентагон заявляє, контингент американських військ на кордоні з Мексикою залишиться там до кінця вересня 2019-го. Навіщо Трампу військові і наскільки серйозна ситуація? Дмитро Новченко розкаже усі подробиці.
На кордоні США та Мексики зараз близько 2500 військових. Їх відправили туди тимчасово, пообіцявши, відрядження триватиме максимум 2-3 тижні, стримати наплив мігрантів і повернутися додому. Але тепер терміни вже вкотре подовжують. Спершу до 15 грудня, щоб Новий рік зустріти вдома, потім до 31 січня і ось тепер новий дедлайн – 30 вересня. В офіційному повідомленні Міноборони йдеться і про функції. Мобільне спостереження, встановлення огорож з колючого дроту, підтримка з повітря. Інакше кажучи, у Пентагоні хоч і погоджуються виконати наказ, але не згодні використовувати своїх офіцерів для затримань нелегалів. Мовляв, їхня місія лише допоміжна. Чому військових залишають на кордоні, зрозуміло. Всім здавалося, мігрантів зупинять. І побачивши, що в Америку їм не потрапити, вони підуть собі додому. Але цього не сталося. І зараз до кордонів Сполучених Штатів висуваються все нові і нові каравани. Цей збирають просто зараз у Гондурасі. На вантажівках, автобусах і просто пішки понад 1000 людей вирушили в бік Гватемали, щоб потім через Мексику спробувати пробратися до Штатів. Йдуть цілими сім'ями, везуть дітей, хочуть втекти від бідності. Але є й просто мисливці за соцвиплатами, яким вдома працювати неохота, якщо в Америці можна попросити притулку і жити на матеріальну допомогу від держави. Сподіваюся, нам дозволять пройти. Ми ж нічого поганого не робимо, просто хочемо кращого життя. Думаю, мексиканці нас підтримають, як і перший та другий каравани. Близько 2500 людей наразі залишаються в Мексиці у тимчасових таборах біженців. І картинка з кордону вражає. Справді, формується третя хвиля. Це щонайменше 1000 біженців, які розраховують, що американська адміністрація таки здасться і відкриє для них кордон. І все це дає підстави Дональду Трампу говорити, мовляв, нас врятує тільки стіна. І не припиняти урядовий шатдаун, доки конгресмени не дадуть на неї гроші. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». За що в японському готелі звільнили роботів, навіщо Нью-Йорку підірвали міст і на що хворіє Дональд Трамп, про це та інше в нашому огляді. Згадкова травма Дональда Трампа. Очільник Білого дому серйозно хворий. Такі підозри поширилися в інтернеті через фото американського президента з пластирем на руці. Журналісти подали запит до адміністрації. Там відповіли, це звичайна подряпина, яку Трамп отримав під час гри з сином Бероном. Глава Білого дому щороку проходить медичне обстеження і зараз почувається відмінно. У пошуках таємниць Всесвіту Європейська рада ядерних досліджень хоче збудувати ще один адронний колайдер, учетверо більший за наявний. Тунель прискорювача становитиме 100 кілометрів завдовжки. Вартість будівництва – 25 мільярдів доларів. З огляду на дороговизну проекту деякі науковці вагаються в необхідності такого інвестування. Бан для небезпечного контенту. Відеохостинг YouTube вводить заборону на публікацію флешмобів і випробувань, виконання яких може загрожувати здоров'ю чи життю людей. Йдеться про вірусні челенджі, наприклад, випробування вогнем. У користувачів є 2 місяці, аби видалити небезпечні матеріали. Надалі такі ролики автоматично прибиратимуть, а канал блокуватимуть. У Нью-Йорку злетів у повітря, а точніше упав на дно річки, міст через Гудзон. Стару конструкцію знесли контрольованим вибухом. Спершу міст хотіли розібрати частинами за допомогою крана, але цей спосіб занадто небезпечний для робітників. Переправа простояла 64 роки. Подивитися на її падіння зібралися тисячі місцевих. Фрагменти моста піднімуть і відправлять на переробку. Нездари та головотеси. Готель у Токіо звільнив половину своїх працівників-роботів. Свої посади втратили, зокрема, механічні ляльки-помічники, динозаври на ресепшені та головний консьєрж. Клопоту від них було більше, аніж користі. Так, консьєрж не міг відповісти на елементарні запитання гостей про культурні пам'ятки довкола чи розклад рейсів. А роботи-доставники багажу часто губили валізи. Тепер механічних незграб замінять люди. Крижаний місяць. Незвичну льодову формацію помітили на річці в американському штаті Мен. Явище рідкісне, але цілком нормальне, кажуть вчені. Крижаний круг міг утворитися, коли талий сніг застигнув у вирі. Або ж коли невеликий уламок криги почав обертатися у воді, що обточило його до правильної форми. Користувачі мережі відзначають, брила нагадує супутник Землі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua», а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.